Автомобіль без керма і педалей показали на виставці в Дубаї. Це безпілотний прототип машини, яку планують продавати в усьому світі. Модель назвали Cedric, скорочено з англійської, це означає самокерована машина. Вона підійде для людей з фізичними вадами, пенсіонерів, туристів або тих, хто не має водійських прав. Коли Cedric з'явиться в автосалонах і скільки коштуватиме, поки що не кажуть.